Стоп, пардон. Палатка брешета. Мина 82 миллиметра. Матрас в клочья. Так фото вообще не будет сделать? Я уже сделал. Осколок застрял. Знаешь, в пропуске. Пойма до своддахи валяется. Наша скита. Лупануло. Буквально вот следы стоял бензовоз. Прошила, у бензовоза прошила бак. Близько 4 години ранку прибула пожежна машина, яка локалізувала загорання бензовозів. Буквально вчора ввечері ми відзняли синхрон з водієм, який врятував цю скіту. Сьогодні він повторив свій подвиг, тільки йому було це зробити складніше, бо осколки мін пошкодили колеса наслідки розриву міни.
Вот, пришлось прямо на бензовоз. Потеряли бензовоз. Люди приехали без бронежилета, без стальных шлемов. Донецкая правая. 82 дня, он не знает, он признан. Ну я понял, что там... Трофейный БТР. Захоплений на Маринівці. Захист від кумулятивних снарядів. Додаткові листи броні.